Друзі, у мене для вас супер новина. Цей легендарний плавзасіб продається. Подивіться, яка тут класна річ. Залізний мангал Уно з дерев'яною поверхнею, на якому можна смажити. Отут можна смажити, отут можна смажити. І ще є третя штука, яка ставиться сюди, і на ній можна жарити шашлики. Тобто все, що бажаєте. Скільки коштує? Коштує недорого, 50 тисяч гривень. Так що звертайтеся до нас у особисті повідомлення. Будемо відповідати.